вам зараз сказати, що вважаю. Ну і там якісь аргументи. Є гарні слова, дуже гарних поважних людей про те, що мистецтво змінює світ, що краса переможе. Ну, такі. Бачите, ми гуманітарії, ну чи я там як гуманітарій, мені такі слова подобаються. Мені подобається, що я щось значу, мені подобається сила цього всього. 20 лютого на Майдані поруч мене в 15:47 вбили останню людину, снайпера. Ну поруч — це поруч. Я не знаю, може він писав вірші. Я не знаю, може він приречений був скласти якісь такі слова до купи, чи зробити якісь такі вчинки, які б змінили світ. Але його знесла куля. Зараз на війні загинули мої близькі друзі. Їм мистецтво не допомогло. Але точно знаю, що проти нас воює не тільки там Град, автомат Калашникова. Проти нас воює, вибачте, за Достоєвський, Пушкін, Чайковський. Проти нас воює велика держава, в якої велика культура, які тому вони вважають, що вони, ну це історія духу, що вони сильніші, вони славні і так далі, і так далі. І так далі. І тому людям, які з того боку, в них якась мотивація є на війну, ясно, що це в якійсь мірі ностальгія за Радянським Союзом. Але що для них Радянський Союз? Ну, в кінці кінців. Це коли ти був сильний, це коли ти був, ти знав, що в тебе завтра буде, що ти будеш спокійний, що там скажуть пі-пі-пі, завтра ровно рівняйся. Ну, вся ця красота. Але це не познака сили. І вони з цим живуть. Так що, на відповідь, чи сильніше кіно за зброю, не знаю. Але очевидно, що зброя. Тому що я знаю по собі, що не за ідею, а з ідеєю легше переживати бомбардування. Ти знаєш за що? А коли тебе впіймали в тролейбусі, вдягнули на тебе форму, і ти просто квасиш до останньої потері пульса, бо просто страшно, і не знаєш за що, очевидно, тобі не доспівали пісень, очевидно, тобі, ну, якось, ну, от, не знаю, чи культура мотивує, напевно. Мені, знаєте, я показував кіно в багатьох місцях, я показую його військових частинах і солдатам зовсім-зовсім на передовій. Якимось чудом тільки мені вдалося просто за декілька годин до вже чергового котла, в який попадали люди, просто виїхав. Мене вивезли ще там студентами, які вирішили співати пісень для солдатів. Вони просто нас посадили в броньовану швидку допомогу і неслися. Я сів за кермо, кажуть: Лесю, в той напрямок просто, як можеш, їдь, поки можеш. Я виїхав, а вони ні. Але кіно, коли подивилися хлопці, вийшов полковник, сказав для мене страшні слова після фільму: Леся, дякую тобі, ми тепер будемо знати, за що помирати. Я хотів знімати.